Всім добрий день, добрий вечір, добрий ранок, коли хто дивиться. Коротше, тут хлопці заклеюють в ізоленту машину, ось таку, під карбон. Я тут глянув випадково під капот, а тут стоїть п'яте покоління ГБО в рідкій фазі. Зараз глянемо, якої фірми, якщо знайду. Не бачу. Так, це фільтр, походу, рідкої фази. Такий він цікавенький, чи фільтр, чи демпфер. От воно йде від балона. В балоні стоїть насос рідкої фази, нема тут ніякого редуктора. Газ подається в рампу, так як в бензиновій машині. Двигун трьохциліндровий. От видно форсунки, не видно на... А, Hyundai, заводські форсунки, до речі, стоять. Заводські форсунки, заводська рампа, спецколектор. На рампі стоїть датчик тиску. Ну, видно, що все це по заводу. І не при заводі, а конкретно робилось на заводі. Тут, ну, все по фірмі. Так, тут, походу, і нема вже на що більш дивитися. Все і так понятно, що нічого не понятно. Йду я в багажник. В багажнику стоїть, як не странно, стакобалон польського виробника. Так, да, от він. Стакобалон. Раніше я бачив машини з п'ятим поколінням, там якийсь був спецбалон. Дуже великий флянець, насос туди вставлявся. Тут який принцип? Тут подача йде восьмерка, вихід шісткою. Може, ні, теж вісімка, вроді, щось незрозуміло. Може, шістка, може, вісімка, тут воно завальцовано. І ще додатково стоїть якийсь датчик теж, чи температури, чи тиску. Я настільки в п'яте покоління не вникав, як воно працює. Але до стандартного флянця, от до цього, як в простому балоні, прикручується і насос, і подача, і обратка. Мульт в нас ОМБ. Це навіть не стільки мульт, це універсальний блок. А, до речі, якщо по Віола, здається, фірма, то там мозок ще стояв в балоні. Тут мозку нема. Тут більш універсальний балон, таке з одним флянцем, його тут доварили. До речі, що саме цікаве, фірма Стако випускає балон. Балон нестандартного розміру. Або тут просто дуже точно розмір вказали. Таких стандартних балонів не продають. 565 на 182 мм і на 180. Що означає цих два різних? 182-180. Це може внутрішній діаметр, куди воно тут ставиться. Що? По літражу пише 34 літра вон внизу. В 16-му році, першому місяці, він інстальований і годний балон до 26-го року, першого місяця. Зараз нас на вулиці, який то рік? 18-й, п'ятий місяць. Тобто 2 роки ця інсталяція з половинкою проїздила. Балон, коли закритий, по ньому навіть не скажеш, що тут якесь стоїть п'яте покоління. Отак воно виглядає. Наголошую, п'яте покоління йде без редуктора, газ в рідкій фазі. Відповідно, в рідкій фазі в нас може бути тільки і виключно пропан. Хоча ні, є вже і метан десь в Голландії, зріджують метан, але це не стосується легкових автомобілів. В стандарті в рідкій фазі йде пропан. До речі, зверніть увагу, от балончик невеликий, 37 літрів всього на всього, 34 верніше, а прикручений він хорошими 4 болтами. Чого я завжди ці балони приклеюю? Бо щоб він нормально стояв. А тут його взяли, прикрутили на 4 болта і дали по периметру повністю якийсь такий шумоізоляцію таку цікаву. Чи може це термоізоляція, щоб чи він конденсатом не покривався. От така цікава штука. Він на ній лежить, до речі. 4 болта і знизу на цій машині. Тут є лонжерони. Воно до лонжеронів прикручено спеціально. Железячка така. Ну, корейці, коротше, продумали непогано. Я, правда, не знайшов, якої фірми тут електроніка стоїть. Ну, не будемо чужу машину розбирати. Але виглядає отак. ОМБ мульт. Універсальний цей, з насосом, наголошую. Там форсунки. На них написано, що це Hyundai. І такий стакобалончик. Може, кому буде цікаво, відпишіть, що знаєте по цій системі. Її, в принципі, хвалять. Кажуть, що в неї розхід такий, як на бензині. Було б дуже цікаво. Цікаво почути якісь відгуки по п'ятому поколінні. І взагалі, чи в Україні хтось його ставить. Бо балон, бачите, мусить мати флянець. Чи той флянець варювати, чи що з ним робити. Бо такі балони не продаються. Їх, певно, стакофірма робила спеціально для цієї фірми, для Hyundai.
щоб запакувати його в таку машину. Що це? Hyundai, як він там називається? І10. Три циліндра, літрова, певно. Ну така, коротше, машинка.